Одеський припортовий завод можуть об'єднати з державним підприємством «Укрхімтрансаміак». Ініціатива покликана сприяти спільній приватизації підприємств. Офіційної інформації з цього приводу поки що немає, проте відомо, що 4 грудня був виданий наказ на зміну організаційної форми власності «Укрхімтрансаміаку». Підприємство стане відкритим акціонерним товариством, так як і ОПЗ. Очікується, що найближчим часом «Укрхімтрансаміак» отримає нового директора, який, ймовірно, і відповідатиме за приватизацію. Напрям. Фахівці кажуть, що ініціатива має дві сторони медалі. З одного боку, об'єднання активів ОПЗ та «Укрхімтрансаміаку» значно підвищує інвестиційну привабливість. Проте, з іншого, якщо актив буде викуплений іноземною компанією, то унікальний аміакопровід буде контролюватися не Україною, а чинне законодавство напряму забороняє приватизацію магістральних трубопроводів. Яка доля очікує на «Укрхімтрансаміак», стане відомо у найближчі тижні. Водночас Одеський припортовий завод продовжує простоювати, заробляючи лише на перевалці аміаку.